«Майська ніч або утоплена» стане першою у цьому сезоні виставою обласного музично-драматичного театру. Та й хмельницькі глядачі її побачать вперше. Сезон вирішили розпочати з прем'єри. Постановником виступив київський режисер, відомий шанувальникам театру за п'єсою «Швейк». З самого початку це була несподівана така пропозиція від директора, від Петра Данчука, тому що воно вважається ніби такою заяложеною темою, дуже багато разів ставилося, і було цікаво її зробити з точки зору якогось нового такого погляду на цю класичну нібито річ. Дуже приємно було працювати з акторами цього театру, бо тут є актори-фанатики, які мають школу хорошу, які мають базу хорошу. Головні ролі Галі та Левка у виставі грають молоді актори Тетяна Дзюбак і Олександр Віт. До слова, для Тетяни ця головна роль стала дебютною у театрі. Образ Галі із вистави мені дуже підходить, тому що вона внутрішньо і весела, і жартівлива, але водночас вона кохає Левка. І їхні почуття взаємні, хоча батько там дещо не згодний, але все ж таки ми одне одного кохаємо, і ми в кінці залишаємося разом. Тобто вистава з гарним кінцем. Процес постановки, як завжди, супроводжується певними труднощами. Нова роль – це нові випробування, хоча й великий досвід, кажуть артисти. Труднощі виникали стосовно трюків, які на сцені ми робимо. Мене Левко має підтримувати на руках, і в цей час ми маємо говорити, співати. Звичайно, дещо було для мене дивно, тому що як такою гімнастикою, акробатикою я не займалася. Вона нелегко давалася робота, тому що було потрібно багато сил задіяти саме на і на спів, і на танці, і на оці різні акробатичні, новаторські такі трюки. Про те, що чекатиме на глядача у цьому сезоні, розповів художній керівник театру Олександр Топоринський. Він у спектаклі «Майська ніч» грає одну з головних ролей голови. Глядач побачить знову ж таки прем'єру «Блез». Це французького автора комедії, я думаю, несподівана постановка молодого режисера. Це і «Фараон» і «Коломійця», це і «Для домашнього вогнища» по Франку. В планах театру, говорить художній керівник, також «Циганка Аза» Михайла Старицького, п'єса Євгена Свердюка «Час збирати каміння», комедія «Хазяйка» стриптиз-клубу Олександра Морозова. Вистава, обіцяють, водночас буде розважальною і повчальною. За словами Олександра Топоринського, в головах керівництва театру ще багато ідей та п'єс. Переконують, оберуть лише найкращі, які хмельницькі глядачі зможуть оцінити вже незабаром. Олександр Єльцов, Іван Мовчан, Подільська панорама.